Ракетні комплекси «Джевелін», «Байрактари», а також ударна та винищувальна авіація повітряних сил України. На полігоні «Широкий лан» на Миколаївщині українські військові тренувалися знищувати сухопутні сили ворога, що суне з півдня. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний заявив, що бригади та полки українського війська продемонстрували нову тактику застосування високоточної зброї, зокрема в умовах ночі та поганої видимості. Спирались при цьому на бойовий досвід, отриманий на Східному фронті. Рота танків була зупинена, точний вогонь, підготовлений особовий склад, ну і засоби доставки, новатори показали себе теж дуже непогано. Крім головнокомандувача та міністра оборони, за навчаннями спостерігали уповноважені країн-партнерів, зокрема з Великої Британії, США, Канади, Швеції та Туреччини. Я отримав дуже важливі сигнали від наших партнерів про те, що ми наодинці не залишаємось. Вони вже розпочали дуже серйозні консультації зі всіма іншими партнерами, як Євросоюзу, так і, в принципі, країн Альянсу НАТО. А реакція буде дуже жорсткою. Про це вже попереджено безпосередньо очільника Кремля під час візиту серйозної посадової особи Сполучених Штатів.